повернися живі. Пише про війну, прийшла нова весна, а спокою душі не було, та ще нема там, батько змучений. Сам торгує шлям, по ньому мали. Друзі, доброго дня, збираємося. Сьогодні у нас дуже цікавий ефір, він трошки перенісся на інший час, але сьогодні буде ефір дуже цікавий про команду. Зараз виключу звук, секундочку. Сьогодні буде цікавий ефір про побудову команду, про те, як ми шукаємо партнерів за кордоном, чому саме за кордоном ми зараз розвиваємо наш бізнес. Сьогодні я запрошую до ефіру мого партнера Наталю, яка проживає зараз в Швеції. Це той партнер, який переїхав з України саме в Швецію, там будує наш бізнес, і вона є представником моєї команди. І сьогодні в мене запрос, взагалі запрос, якнайбільше знайти тих партнерів, які знаходяться за кордоном. Чому? Тому що сьогодні, розвиваючи наш бізнес саме за кордоном, ми перше допомагаємо людям, які переїхали з усіх міст України за кордон. Перше. Друге, ми допомагаємо людям знайти себе в цьому бізнесі. Ми допомагаємо людям підтримати себе фінансово. Ми допомагаємо людям розвивати цей бізнес і також подорожувати. Сьогодні акцент буде саме на бізнес і на розвиток. Тому я сьогодні Наташеньку запросила до ефіру, щоб вона розказала, як вона в сьогоднішній час, переїхавши, уявіть собі, з Херсону, да, самої гарячої точки України, переїхавши в Швецію, сьогодні дуже успішно розвиває бізнес саме там. І чому партнерам, які переїхавши в іншу точку країни, сьогодні трошки легше навіть, да, розвивати цей бізнес за кордоном. Тому сьогодні будуть питання до Наталочки, а також розповім, що ми робимо для того, щоб знаходити партнерів. Тому, якщо ви забігли на цей ефір, ну, можливо, там, пробігаючи, да, заскочили до нас на ефір, і ви знаходитесь десь в інших країнах, ви шукаєте себе, ви шукаєте нове ком'юніті, ви шукаєте людей, які б могли трошки розбавити ваше життя, які б допомогли вам сьогодні заробляти. Також ви шукаєте можливість, можливо, там поподорожувати по світу, то ви забігли дуже правильно саме на наш ефір, тому що сьогодні буде дуже цікавих багато таких і новин, і лайфхаків, як ми збудовуємо команду саме за кордоном. Наталочка, я бачу, що ти вже є, я тебе зараз приєдную. Наташенька, ану пробуй приєднатися, прийняти. Привет. Так, Наташенька, я тебе вже майже піймала. Привіт, моя дорогенька. Ти тільки з роботи, я знаю, да, і зразу пересіла так працювати разом зі мною. Я хочу тебе трохи представити моїм всім підписникам, хоча тебе і Женю, як вашу зіткову пару, вже знають всі. Тому що ви, ну, по-перше, дуже крута, класна пара. По-друге, ви мої улюблені друзі, яких я здобула, я сьогодні кожного дякую, дякуючи, да, там, Всесвіту і Богу за те, що ми взагалі знайомі з вами, тому що ви настільки крута сімейна пара, троє діточок, і ви в такий тяжкий час, переїхавши за кордон, зараз не тільки працюєте, ви розвиваєте і наш бізнес Incruises, ви робите реально дуже круті результати, показуєте, як можна, будучи за кордоном, не в нашій країні, це робити, да. І я от хочу тобі позадавати багато питаннячок, а ще хочу розповісти маленьку історію про Наталі. Ми з Наталкою зустрілися на одному ком'юніті жіночого клубу, і коли я побачила її запал, я побачила, яка вона, да? Я побачила, як Наталочка, ой, Наташка десь, Наташка, ти є, бо ти начебто пропала. Лука, зараз почекайте. Так, Наташенька, секунду. Наташка десь у мене пропала тільки що.
Так, друзі, а ну напишіть, я взагалі є чи нема, бо я щось і себе не бачу вже. О, є. Бо я тебе десь загубила, да. Я розповідаю про те, що ми з тобою познайомилися в одному жіночому клубі, і коли я тебе побачила, я зрозуміла, що спасибо, ти саме Альоночка, та людина, хочу тебе яку я хочу большое бачити в команді. Забігаючи наперед, Вы действительно те люди, с которыми хочется общаться, дружить и строить бизнес вместе. Скажи, от ви знаєте, перед тим як я Наташі почну задавати питання, я хотіла сказати, що дивіться, як важливо. Сьогоднішній час дуже важливий для кожного із нас. І сьогодні, якщо раніше зрівнювати, коли я починала будувати команду, я запрошувала команду всіх підряд. От чесно, кого бачила, то його запрошувала. Зараз я точно розумію, да, коли в мене вже команда понад 1000 людей. Я сьогодні точно розумію, з ким я хочу будувати бізнес. Я не запрошую людей всіх підряд. Я сьогодні будую дуже якісний бізнес. Я запрошую в свою команду тільки тих людей, які дуже амбіційні, які активна життєва позиція, які розуміють, що жити треба зараз і тут, які розуміють, яка цінність нашого життя, які розуміють, що вони хочуть чогось іншого. Та? Також я запрошую людей, які цього всього хочуть, але не знають, як робити. Які ще навагаються, і їм треба трошки, да, там, підтолкнути і десь як ментор допомогти вийти з того життя і почати інше. Тому якщо ви зараз дивитесь цей ефір, якщо вам відкликається, да, там, я як наставник, Наталі як наставник, будь ласка, напишіть нам, тому що з нашою командою ви дійсно зміните своє життя і саме перше свій стан. Да-да. Наталочка, я хочу тобі задати питання. Ти переїхав вже майже як рік в Швецію. Я знаю, що тобі, ну, не легко було, коли ти переїхала. Це стресовий стан, це інша атмосфера, це троє діток, це пошук роботи і так далі. Сьогодні ти у нас являєшся з своїм чоловіком Євгеном, да, ви являєтесь зірковою такою парою, людьми, які дуже круто будують бізнес. Скажи, будь ласка, на що ти зараз опираєшся і як ти взагалі будуєш бізнес, будучи в іншій країні? Що тобі заважає і що тобі допомагає? От які якості ти проявляєш для того, щоб залучати таку кількість людей? Тому що за останні там півтора місяця в тебе прям такий, знаєш, така мощна команда, да? Тобто до тебе приєднується дуже багато партнерів. В основному із України, але ти їх чомусь шукаєш за кордоном. Спасибо за вопрос, як тобі це вдається? Поділись. Я можу сказати, що дійсно... Вот что мне понадобилось для того, чтобы сделать такой большой скачок, это вера в себя, да, то есть я пришла к тому моменту, что за год, который мы здесь, был период, когда мы как слепые котята просто на выживание пытались найти работу, схватались за все, что, ну, первое, да, как бы приходит, потому что нужно было восстановить, ну, как бы доход, да, который мы потеряли. И когда ты переезжаешь в другую страну, кажется, что ты здесь гость чужой, да, что тебя не примут. И вот это наше личное чувство, оно нас очень сильно понижает, ну, нашу уверенность, да, нашу силу, нашу веру в себя. Когда прошло полгода моей работы в найме, да, я тогда уже начала и строить бизнес параллельно в Ingrosis, я поняла, что я сюда приехала со своими навыками, со своим опытом, со своим мировоззрением. И им очень сильно повезло, потому что, вот правда, мы же уже состоявшиеся личности, которые, да, внезапно переехали. У нас были бизнесы, у нас были доходы, у нас были как бы сотрудники, партнеры. И сейчас самое время проявить эту же силу, да, и когда вы просто примете ее внутри, она начнет светиться. И, конечно, я сейчас выстраиваю команду, в основном это украинки, которые находятся тоже за рубежом, да, в основном, большая часть херсонки, но не только, потому что я с Херсона, и я вижу, что для них это является действительно методом заработка, это интересный продукт, да, это интересный вид бизнеса, он абсолютно новый для многих, понимаете, и не каждый способен сразу на слух воспринять вообще
потенциал и объемы этого бизнеса, да, насколько он перспективный, насколько он растущий, насколько он, в принципе, легок к пониманию. У нас есть шикарный продукт, который нужен каждому, да, у нас есть шикарная система, которая позволяет тебе легко начать, у нас есть обучение, и поэтому, что я сейчас сделала со своими партнерами, я начала с обучения. Да, мы разработали с моим мужем курс для наших партнеров, там, где мы постепенно раскрываем разные темы. Когда мы работаем с возражениями, да, вот мы уже записали 5 таких прямых эфиров, которые я сейчас создаю, и потом я буду просто каждому человеку, который ко мне заходит в мою команду, он будет просто сразу вот в окружении огромной поддержки, да, давай это посмотрим, давай это получим, давай это. Единственная просьба для людей, которые приходят в этот бизнес, не ожидать моментального результата, потому что, как и в любом бизнесе, вы должны понять этот рынок, вы должны понять, с чем вы заходите, вы должны изучить продукт, вы должны знать четко, что вы говорите, вы должны быть уверены, и когда вы уверены, тогда нет возражений, да, потому что, ну, это все знание, и это все есть в доступе, Аленочка, у вас курсы, да, ну, как бы твоя, ну, наша команда, да, вот топ-лидеры, я помню, я тоже так же обучалась, я тоже смотрела эти вебинары, но я поняла для себя, что я буду создавать свои, почему, потому что люди приходят на меня, на мою личность, на мою энергию, и я хочу, чтобы мое лицо их поддерживало и вело, да, и я уже пришла к тому времени, когда я готова проводить обучение, я готова проводить презентации, да, я готовлюсь провести презентацию уже на английском языке, да, у нас уже здесь тоже есть партнеры, с которыми мы хотим развивать это, поэтому, ну, вот такое ощущение, что вот я так только закатила рукава, и мне столько всего нужно сделать. Я хочу підтримати Наталку і сказати ще одне дуже важливе. Дивіться, люди, які переїжджають за кордон з України. По-перше, у них, звісно, є такі страхи, що коли вони переїдуть, вони залишаться без грошей, да, без там ком'юніті, яке їх оточує і так далі. І їм дійсно страшно. Але дивіться, коли ви маєте ціль саме в нашому бізнесі розвиватися, і коли ви поставите ціль, фінансову, да, ось я хочу заробляти, наприклад, Вінкрузес, наприклад, там 1,5-2 тисячі доларів стабільного доходу, який допоможе мені стабілізуватись у цій країні і не йти в найм. Як трапилось у Наташі? Вона пішла в найм, у неї є там определенний дохід, так, який вона заробляє, але Вінкрузес, вона майже доходить до того доходу, зараз її тримає. Дивіться, яка ціль. Зробити так, щоб доход Вінкрузес, дохід Вінкрузес був вищий за той дохід, який вона заробляє зараз в наймі, для того, щоб просто поставити крапку на найм і заробляти самостійно в своєму незалежному бізнесі. Да? Тому дійсно це допомагає кожній людині, яка зараз може паралельно працює в інших країнах, подивіться на цей бізнес дуже серйозно. Тому що, ну, скільки ти, Наташ, давай, ми не рахуємо ті місяці, які ти там тільки приєдналася. От ти почала бізнес активно розвивати десь півроку, будучи, да, в Швеції. Десь півроку. І ти вже дуже гарний результат, пропрацювавши саме тільки півроку. А тепер прикинь, якщо ти будеш працювати в такому темпі ще півроку, ти однозначно вийдеш на той дохід, який допоможе тобі звільнитися з твоєї роботи найму і вже активно працювати саме в цьому бізнесі. По суті, це і є ціль нашого бізнесу – допомогти людині вийти із найму і почати працювати на себе, да, заробляти ті гроші, які хочеш ти. Да, і саме головне, що в нашому бізнесі круто. Дівчата і хлопці, коли ви починаєте вже заробляти від 1,5 тисячі доларів і вище, то це той дохід, який, це, як знаєш, точка невозврата. Це коли ти знаходишся, в мене прямо перед собою, да, на ранзі сеньор-маркетинг-директор від 2 тисяч доларів, да, і більше, да, Наталочка вже йде до цього напрямку, то це
Однозначно ціль буде зроблена, це 100%, то однозначно вже після цього ранку, друзі, команда починає дуже зростати. Також хочу ще зауважити, Наташа сказала про свій метод праці з командою. Друзі, дивіться, взагалі наш бізнес, він дійсно дуже крутий. Чому? Тому що кожен партнер, який приходить будувати бізнес, у нього немає стандартного, да, ось, наприклад, ти прийшов і ти маєш робити саме по цим стандартам. Ні. Кожен партнер розробляє свою стратегію розвитку команди і себе як партнера. Тобто, у кожного є своя ізюмінка, у кожного є своя ідея, як розвивати цей бізнес. І я, Наташ, дуже тобі вдячна, що ти з Женєю випрацювала саме свою стратегію роботи з командою. У тебе свої вебінари, у тебе свої школи, у тебе своє навчання. І дякую, що ти ділишся цими навчаннями з нашою командою, тому що це надає нашій команді ще більше активності. Да? Наприклад, я прийшла в цей бізнес, я працюю з своєю командою по-іншому, у нас там друга стратегія, теж нові навчання і так далі. Ви розумієте? Тобто, чим класно, що коли ви хочете зробити щось вне системи, да, як кажуть, ось не йти по системі, просто прикинь, просто включити свою фантазію і робити щось таке, яке не робить інший партнер. Це настільки круто, тому що команда і люди, які йдуть на вас як на особистість, вони йдуть на вашу енергію. Тому вони пішли на вашу енергію. Ми зараз з Наталі взагалі думаємо максимально розвивати саме такий сімейний бізнес. Да, і у нас буде дуже скоро, ми подумаємо, коли буде дуже крутий такий жгучий прямий чоловік, що у Наташі чоловік, він будує з нею бізнес, у мене чоловік, він будує зі мною бізнес. Ми будемо робити такі ком'юніті і розвивати саме акцент на сімейний бізнес. Тому я хочу сказати, що якщо ви з сім'ями зараз шукаєте дійсно якийсь цікавий бізнес, прислухайтесь до нас, тому що ми будуємо бізнес саме з чоловіками, і ми покажемо, що сьогодні цей бізнес приносить дійсно класний дохід, коли до вас долучаються ваші чоловіки. Вашим чоловікам не треба десь працювати найманцем, да? Або там заробляти, будучи бізнесменом, і це теж дуже великі вкладення. Запропонуйте вашим чоловікам сьогодні оплатити бізнес-ліцензію за $95, стати вашим партнером. Для багатьох чоловіків, от скажи про свого Женю, от яке в нього було спочатку мнення вообще по нашому бізнесу? Взагалі, як він перейшов до фази, ну, коли він почав сказати, з тобою розвивати цей бізнес? Наверно, вообще мужчины нашего, да, вот СНГ, скажем так, да, восприятие сетевого бизнеса нет, как, ну, идет неправильное восприятие его, да, что это какая-то подстава, что это скоро закончится, что это всегда, то есть какие-то неполадки. Почему? Потому что опыт был такой, да, много компаний, которые эту репутацию сетевого бизнеса, они выбили, да, из как бы умов наших мужчин, да, как бы, и поэтому зачастую в таких компаниях женщины, да, но если мы посмотрим, например, на наших партнеров, которые находятся в Испании, в Канаде, в Японии, да, во Франции, в Англии, лидерские позиции высоких рангов, высоких зарплат занимают мужчины, и поэтому для меня был большой вопрос, почему так? Конечно, я пошла сюда на путешествие в первую очередь, да, и я ему сказала: «Зай, мы поедем в бесплатное путешествие». Он до сих пор не верит, что у нас есть возможности, да, вот мы бронируем сейчас уже как бы несколько дней занимаемся этим подбором там нашего тура, да, нашего круиза абсолютно бесплатно. И когда я попросила его, знаете, как я поступила? Очень хитро, как женщина, но как по-другому, да? Я знаю, что у моего мужа очень аналитический склад ума. Я знаю, что у него очень хорошее понимание построения бизнеса, команды, потому что у него были партнеры, у него были люди, которые работали в нами. Он знает, как строить команды. И я его просто начала: «Мась, помоги мне, пожалуйста, мне, как ты думаешь, а если я вот так скажу, да, там на наших встречах, а как мне...» То есть я начала просто советоваться с ним, да, то есть когда мы еще раз подтверждаем, что у нас мужчина умный, да, что у него можно спросить совет, я начала вот с такой вот: «Помоги мне, пожалуйста, а не мог бы ты мне помочь?»
И потом потихонечку, да, когда я начала показывать, ой, Зай, а я в этом месяце $500 заработала, а я в этом 600, он такой, так, типа, я говорю, давай, может быть, мы рассмотрим, ну, я тебе покажу, на чем мы зарабатываем. Потом мы с ним перешли, я ему расписала наш маркетинговый план, который на самом деле легок к пониманию, да, но нужно внедриться, нужно включиться, и для этого у вас есть ваш партнер, который расшифрует все эти цифры, потому что я тоже была такой, которой мне нужно было, чтобы это все село. Дальше я его затянула в Турцию на наш саммит, потому что я понимала, что на таких мероприятиях воочию можно увидеть людей, которые зарабатывают огромные деньги. Огромные деньги, я сейчас не побоюсь этого слова, 50-100 тысяч долларов в месяц, да, то есть иногда наш мозг даже не может воспринять эту сумму, да, прикольно, ну а по факту тебе сейчас дали 50 тысяч долларов, что ты с ними сделаешь, да, ну то есть... Да, ну, багато. Голови просто ще не сприймають таку суму, взагалі навіть не думають, що це можна так заробляти. Да. Да? Ми багато людей прямо відштовхує ці цифри. Реально, ми так очень кайфанули, да, від командного збору, від цих емоцій. Там дівчатки йому теж компліментів наговорили. Муж ще більше розцвіл, да? И потом, когда я ему сказала, что, пожалуйста, да, вот сейчас мы с тобой в Швеции, у тебя сейчас нет постоянной работы в Швеции. Давай рассмотрим этот вариант. Параллельно, пока мы будем что-то здесь, да, как бы он как мужчина, пока еще будет, да, ну, пытаться что-то здесь делать. Потому что в любом случае, находясь за границей, вам нужна какая-то легальная работа, да, не то что нелегальная, а работа, которая здесь оплачивает налоги, да, так скажем, то есть чтобы миграционные службы видели, да, что мы работаем. То есть здесь как бы нужно еще за это подержаться, пока, да, мы не вышли на хороший как бы заработок. Вот, и, ну, и все. И когда уже написали мне на наш, там, мы начали с ним записывать какие-то видео, начали писать мужчины, интересоваться про бизнес, я говорю, все, за мужчина, это твои, давай общайся с ними, разговаривай, приглашай в клуб, потому что, знаете, как... Вот каким показателем мне было, что он в системе, он in, когда он начал своим партнерам по бизнесу рассказывать, как работает наш бизнес, да, то есть, когда он, когда, знаете еще что, я ему довела все доказательства легальности нашей компании, поэтому были вопросы, да, у него, он не мог найти там сайт, да, вот этой калифорнийской нашей лицензии. Поэтому благодаря ему и его вопросам мы создали сайт легальности, да, чат легальности, где мы нашли миллион информации, которая подтверждает легальность компании. Все вопросы отпали. Да, то есть сейчас он меня поддерживает, мы записываем с ним. Все для него это ново. Он говорит, я играю. Я говорю, отлично, так в бизнесе делается. Играючи, легко, в удовольствие, и получаются большие деньги. Супер, Наталечка, дуже дякую. Ви знаєте, я прям вже хочу зробити все для того, щоб наші чоловіки разом от самі вдвох провели прямий ефір саме про цей бізнес. Ми сьогодні маємо з тобою поговорити з чоловіками про прямий ефір, який вони скоро проведуть. Да? Тому перше буде цікавий ефір, по-друге, це цікавий ефір навіть для тих людей, чоловіків, які дивляться на це так поки що, да, там, а може це не мій бізнес, або це дівчачий бізнес. Хочу сказати, що нещодавно мій Максим вів презентацію, чоловічу презентацію 7 числа, позавчора, про бізнес, і він якраз говорив про те, чому чоловіки цей бізнес будують, да? Як важливо, щоб чоловік зрозумів, що це бізнес дійсно класний, тому що це бізнес великих цифр, і тут можна заробляти гарні гроші. Кому, до речі, цікаво, дайте мені знати, я вам вишлю цей вебінарчик, щоб ви подивилися цей кусочок, да, виступу Максиму і взагалі всю презентацію, яку вели. Да. Одна, да, мій
є цей ефір, я сьогодні це зроблю, Наталочка, дуже дякую. Що хочу ще сказати по тому, як ми шукаємо партнерів. Да? Ось дивіться, у мене сьогодні є пріоритет. Я сьогодні шукаю дійсно партнерів за кордоном. Особливо мене зараз цікавить Австрія і Словаччина. Але також ми шукаємо представників і по Україні. Чому лідери, які вже на таких високих позиціях, роблять такі свого роду турне? Да? Тому що дуже важливо, коли лідер в високому статусі, він об'їжджає всі, ну, територіально ті міста України і інші країни, де потенціально дуже цікаво розвивати цей бізнес. Тому що ми там шукаємо представників своєї команди, да? Тому що ми зрощуємо, звісно, свою активну, сильну команду, і ми залучаємо дуже класних, молодих людей, таких амбіційних в нашу команду. Тому якщо тут хтось із вас є, ті, що хочуть саме в нашу команду, будь ласка, напишіть, чому написати. Тому що у нас одна із самих таких міцних і потужних команд, які правильно і круто розвивають цей бізнес. Хочу сказати, яке у нас буде турне. Да? Я, до речі, Наташка, дуже хочу з тобою проробити таке турне, приїхати і до тебе в Швецію, да? І, можливо, по декільком містам Швеції проїхатися, зробити презентації. Це все буде однозначно. Після нашої перемоги ми взагалі з чоловіками сядемо і поїдемо, зробимо таке турне по Швеції. Я вже це сплю і бачу. Тому сказати, що турне розпочинаючи вже завтра, 11 числа я буду в Словаччині, в Братиславі, там ми шукаємо партнерів. Далі, у нас Київ, якщо ви є в Києві, ви хочете зустрітися, якщо ви хочете більш детально розуміти про наш бізнес, будь ласка, напишіть мені, ми з вами зустрінемося в Києві. Далі, після Києва у нас Одеса, 16 числа я буду в Одесі, 17 числа я буду в Вінниці, 19 числа я буду в Тернополі, 21 числа я буду в Львові. Значить, Тернопіль, Львів і Вінниця, я буду проводити презентацію з моїм партнером Танією Янєвою і з Максимом з Хабу. Це такі три грімучі місяці, це буде така презентація. Ми будемо, Наталочка, я дуже хочу прям сімейними парами це зробити. Ми будемо робити, мабуть, онлайн. Прям онлайн, починати онлайн робити презентації, потім буде офлайн. Але основна ціль – це все-таки за кордоном. Хочу наполягти на тому, що саме ті люди, які знаходяться за кордоном, у вас є можливість стати представниками нашої команди. Навіть якщо у нас вже є представники в тому чи іншому, іншій країні, ми все рівно шукаємо ще представників, да? Тому що країна велика, людей багато, роботи достатньо, нам треба ті люди, які будуть активно включатися. Але я хочу запросити тих людей, які знаходяться на території Швеції, да, щоб ви написали саме Наталі і Євгену. Тому що ця сімейна пара з особливим хистом. Да, це люди, які не просто беруть партнерів і качають їх. Вони роблять із цих партнерів зірочок і випускають, да, в такий нове життя. І вони допомагають максимально підтримати на початку етапу розвитку бізнесу. Тому якщо ви знаходитесь саме в Швеції, будь ласка, напишіть Наталі, да, тому що ви можете, в принципі, там в Стокгольмі, да, Наташа знаходиться в Стокгольмі. Ви можете саме там зустрітися на зустрічах. Наташа робить дуже класні тревел-зустрічі своїми партнерами. Якщо ви дівчинка, будь ласка, напишіть, тому що ком'юніті класне, да? Поп'єте чайку, поговорите і зробите якісь нові активності. Це як свого роду жіночий клуб, в якому ви можете не тільки розповісти про себе, ви можете ще розказати іншим про те, що є таке ком'юніті, разом розвиватися. Тому ми активно зараз розвиваємо Швецію. Якщо ви там, будь ласка, напишіть. Якщо ви не з Швеції, а ви з Херсону, да, чому напишу херсонським дівчатам та хлопцям звернутися до цієї зіркової пари? Тому що, дивіться, да, ви можете, звісно, звернутися до мене і до других представників. Але, знаєш, дуже я от відслідковую, що коли люди знаходяться або жили на одній території, вони, як знаєш, люди... Земляки. Як правильно сказати, земляки, да, от земляки. Розумієш, менталітет цих людей, люди
розуміють, як вони там жили, у них щось є спільне, у них є спільні якісь знайомства, і їм цікавіше. Тому, знаєш, я наполягаю завжди на цьому, що якщо ти в Києві, приєднуйся до київських представників, якщо ти в Херсоні, приєднуйся до херсонських представників, якщо ти в Ужгороді, будь ласочка, приєднуйся. Можна, звісно, і онлайн в інших містах і країнах, да, шукати людей, але класно, коли це все-таки земляки, тому що десь пересікались, десь кого знаєте, знаєте один одного, можете щось порекомендувати. Тобто є якісь спільні самітах, на путешествиях, да, вместе путешествуем, поэтому, конечно, это очень круто. Тому пишіть, будь ласка, Наталі, пишіть, будь ласка, Євген, якщо ви сімейна пара, прям вам пряма дорога до цих партнерів. Ну Алочка, я тобі дуже дякую за твій час, який ти приділила. У нас з тобою нова ціль зробити декілька онлайн-презентацій з нашими чоловіками. У нас з тобою ціль максимально зробити декілька прямих ефірів про чоловічий бізнес і про сімейний бізнес. Ми це обов'язково заплануємо десь, мабуть, в квітні вже, а може в березні, десь там віконечко буде. Тому, друзі, ті, хто не підписаний на Наташу, будь ласка, підпишіться зараз, тому що Наташа є класні лайфхаки. Рілси, вам дуже сподобається слідкувати за її сторінкою, да? І у нас будуть наші ефіри, де вам теж дуже сподобається, особливо, коли з нами будуть наші чоловіки, правда, Наталі? Вони завжди нас прикрашають і завжди так мотивують і нас з тобою, як жінок, да, активні, активно розвивати цей бізнес. Ну і взагалі цікаво послухати, да? І саме головне, коли у нас буде цей ефір, запрошуйте своїх чоловіків, щоб вони послухали наші сімейні пари і зробили висновок, чи треба будувати бізнес з вами, да, якщо ви хочете своїх чоловіків запросити в цей бізнес. Тому що ну, інколи да, дівчата силою заманюють своїх чоловіків, а потім чоловік, не розуміючи, як це все робить, каже, та, якийсь бізнес, то не для мене. Добре. Тому обов'язково рекомендуємо попасти на наші ефіри. Ну що ж, дорогенька, я дякую, я роблю тебе співавтором. Дуже класний емоційний ефір, як завжди. Дуже за тобою сумую, чесно кажучи, дуже хочу бачити в ризі. До речі, друзі, ті, хто хочуть потрапити до нас на саміт, до саміт нашої команди в ризі, коли приїжджає Майкл Хатчесон, наш президент, приїжджали Френк Кодзіна, наш президент компанії, це засновник. Якщо ви хочете побачити з перших, почути з перших уст про нашу компанію, як це все будується, у нас в ризі 13-14 травня буде дуже крутий саміт, більш на там 2500 людей. Це буде неймовірна, дуже крута атмосфера. Це буде дуже багато країн, які з'їдуться. І якщо ви ще не з нами і хочете потрапити, будь ласка, долучайтеся до нашої команди. Ми вас запрошуємо поїхати з нами на саміт, щоб зрозуміти, що це найкращий бізнес, який ви можете здобути в суспільстві. Все, дякую тобі за прямий ефір. Велком, ми вас всіх чекаємо. Наталечка, поділитися тобі ще. Обов'язково, ми з тобою обов'язково зустрінемося в прямому ефірі, слідуючому, і про все поговоримо. Все.